Чи можливо в домашніх умовах досягти рівня якості, за який не соромно перед професійними броварями? Сьогодні момент істини. Переді мною 4 келихи відбіру. 3 з них це гідний український крафт, а 1 мій. Щоб усе було максимально чесно та об'єктивно, це дегустація на осліп. Я не знаю, в якому з келихів моє пиво. Моя головна мета сьогодні перевірити, чи здатен домашній відбір стояти на одному рівні з професійним крафтом. Але це ще не все. У другій частині відео ми нарешті дізнаємося результати наших експериментів з кавою, грушею та хменом дан. А також наочно перевіримо, де аромат зберігається краще – у звичайній пляшці чи в кеглу. Це фінал нашої подорожі до ідеального відбіру. Погнали! Перед тим, як розлити пиво в келихи, давайте познайомимося з нашими учасниками. У нас є 3 представники українського крафту і 1 мій зразок. Учасник номер 1. Бланш де Бланш. Зварено броварнею Варвар в стилі відбір. Ці характеристики ви побачите на екрані. Другий наш учасник – це є також бланш, зварений броварнею Мова. Виглядає гарно, скляна пляшечка. Наступним нашим учасником буде Форест Бланш від Underwood. Ось так він виглядає. Характеристики всі на екрані. А ось це мій відбір. Ви бачили весь процес від вибору солоду до експериментів. Як бачите, я наклеїв етикетку. Це, так сказати, мій особистий знак якості. Я роблю це тоді, коли впевнений, що пиво є вже довершене і ідеальне. Все це пиво зварено в одному стилі відбір. Проте на деяких банках виробники вказують бланш. Це одне і те саме. Тобто відбір і бланш – це один стиль, це бельгійське світло-пшеничне пиво. Щоб все було об'єктивно і по-чесному, мені розлили 4 зразки пива, їх всіх перемішали. Вони йдуть в порядку 1, 2, 3, 4, і тут ви можете також їх побачити. Тут сховані пляшечки. Оцінювати будемо зовнішній вигляд, аромат, смак та відчуття в роті. За кожну з категорій максимально 5 балів, тобто в підсумку кожне пиво може набрати 20 балів. Цю динаміку і оцінки я буду показувати десь в відео, десь там. Отже, також я підготував собі такий листочок з номерами зразків, де я буду записувати бали. Починаємо? Так, почнемо з зовнішнього вигляду. Як завжди, в зовнішньому вигляді будемо оцінювати колір, прозорість та піна. Перший варіант, колір гарний, такий золотистий. Піна. В принципі, не дуже довго трималася, якщо порівняти з іншими зразками, в неї найкраща, в принципі, може бути. Ось. Але, згідно стилю нашого відбіру, він має бути каламутний. А ви можете побачити, дане пиво є прозоре, тому воно отримує 3 бали. Тому що десь такий колір гарний, піна є, але немає каламутності. Значить, зразок номер 1 – 3 бали. Зразок номер 2. Він вже більш каламутний. Досить гарна також піна. Вона може навіть гарніша, вона просто більш щільніша виглядає. Ось. Також колір суперовий. Тому зразок номер 2 вигляд 4 бали. Третій зразок. Не знаю, вони, в принципі, всі ідентично виглядають, крім першого, але один той самий стиль. Тут, в принципі, так і має бути. Давайте подивимося, що на піну. Так, в принципі, другий і третій досить похожі. Тому також 4 бали. І четвертий зразок. Так, щось тут з піною. Давайте попробуємо трошки збовтати. Та і дуже нерівномірно розлили. Нічого. Так, як бачите, колір теж гарний, каламутний, але немає зовсім піни. Тобто, якщо його попробувати навіть трохи збовтати, воно немає. Тому 3. Так, переходимо до аромату. Тут дуже виражений солодовий аромат.
більше як пілснера, пшенички поки що не чую. Так, пшеничка є. Так, от більше нічого не чую, тільки трішки пшенички і солод. Відповідно, ну, зараз ще повернемося другий раз. Давайте ще так, зразок номер 2. О, ну, зразок номер 2 дуже відчутний коріандр. Так, тільки просто пшеничка. Ну, з солодового практично аромату не чути. Є такий ледь-ледь помітний пшеничка, але то так досить слабенько. Так, давайте наш третій зразок. О, тут вже більше йде аромат. Я би сказав, такий приємний, але він дріжджовий, квітковий. Тобто, або це був хміль, можливо, що додавали якийсь хміль, але, в принципі, по стилю хміль би не мав додаватися на сухе охмелення, тому досить гарно виражений, але немає аромату солоду і пшенички. Так, тут я його не відчуваю. Він такий найбільш парфумерний якийсь. І останній варіант. Тут дивний аромат. Тобто тут солоду я не відчуваю, пшенички також, немає ніякої квітковості, дріжджів. Але якийсь є аромат. Ну, зараз попробую ще раз його вловити. Так, є солодовий аромат, такий ледь помітна пшеничка і чуть-чуть такий солодкавий. І кажуть, що там якийсь додавали солод, який має прикольний такий аромат. Ну, давайте тепер попробуємо оцінити. Ще раз перейдемося, тому що аромат найважливіший, в принципі, ну, для мене в пиві. Тому зразок номер 1. Оскільки тут немає аромату дріжджі, немає коріандру, спецій, тому згідно відбір я йому покладу 3, тому що аромат знову ж таки приємний, але не вистачає мені там дріжджів і не повністю збалансований. Так. Так, другий зразок. Тут та сама історія. Тут вже, правда, є коріандр чути, ледь чути пшеничку, але немає ароматів цитрусового, які би мали дати додавання спецій і так далі. Тому ставимо 3, оскільки аромат приємний, що першого, що другого зразка. Якщо б їх об'єднати, то вже було б краще. Тому що тут є класний потужний солодовий аромат, але немає спецій. Тут є спеції, але слабенький солодовий. Давайте третій зразок. Тут мені вже квітами пахне, і то якоюсь такою квіткою цікавою. Не знаю, чи ромашка, але ромашка там десь, в принципі, по стилю багато хто додає ромашку в відбір, але знову ж таки, аромат є, але він дуже більш такий найрізкіший з усіх, і він не є ні солодовий, ні спецій. Це або робота дріжджу, або хмелю. Поки що я не можу зрозуміти. Тому не знаю. Він мені. Давайте поставимо поки що 2. Можливо, пізніше змінимо. Ось. І третій зразок. Ну, не знаю. Можливо, через те, що карбонізація низька і сам аромат вже просто вийшов. Ось. Але я тут дуже слабо його відчуваю. Ну, є такий ледь-ледь помітний солодовий. Стараюся вловити ще якийсь, але немає. Тому давайте так. Четвертий зразок за аромат також 2. Так, давайте зараз поглянемо на наші проміжні підсумки. Зразок номер 1 у нас 6 балів набирає, зразок номер 2 7, зразок номер 3 6 і зразок номер 4 5 балів. Давайте будемо пробувати куштувати. Зразок номер 1.
О, до речі, тут в ароматі не було, а в смаку мені такі якісь легенькі спеції віддались. Ну, не знаю, можливо, це так здається, але дуже, перш за все, приємний солодовий смак. Більше як навіть лимонад нагадується, напевне, але немає такої кислинки пшеничної. Ось. Але досить непогане. Давайте другий зразок. О. Спочатку досить непогано. Була кислинка пшенички, але в кінці пішли кардамон, коріандр. Смак такий, на поціновувача, він досить гострий. Так? Давайте до третього скуштуємо. Ні. Третій, до нього був якраз аромат такий досить потужний, квітковий такий є смак. Тобто я навіть смаку не відчуваю солоду. Одразу йде цей такий потужний аромат. Знову ж таки, не знаю, що дріжджі. Мені здається, що, можливо, дріжджі, якісь специфічні дріжджі використовуються, навіть такий йде присмак шампанського в роті. Так. А після смак ще більше доповнює. Поки що він мені найменше подобається з усіх трьох, які я скуштував. Давайте скуштуємо четвертий і будемо пити воду. Бо треба рецептори очистити. Так, четвертий. Він більш не солодший, як водичка. Знаєте, там дюшес. Вартує, звичайно. Він має досить багато солоду, тому, напевно, і пшенички. Скоріше за все, це був пшеничний солод, тому такий смак дійсно як в лимонаду. Скоріше за все, сирої пшениці сюди не додавали, або досить мало. Біжу пити воду. Ще раз пробуємо і виставляємо оцінки. Перший зразок має дуже класний солодовий смак. Ось. Тому ми смак ставимо 4. Реально. Тобто аромат вигляд, але смак тут дуже подобається мені. Зразок номер 2. Взагалі смачно, в смаку тут є пшеничка, в кінці йде кислинка, але спеції, кардамон, коріандр, вони досить такі агресивні, тому тут смак 2. Ні. Тут, в принципі, та сама проблема, що і в зразка другого. Дуже сильний аромат, знову ж таки, квітковий. І він перебиває, напевно, і смак квітковий, і смак солоду перебиває, і все. Але щоб об'єднати два, навіть ці три, воно б, напевно, вийшов ідеальний відбір. Тому що, скоріш за все, якщо тут аромат дріжджів, аромат спецій, аромат солоду. Об'єднали і ідеальний варіант маємо. Тому смак також 2. Так, зразок четвертий. Він реально смачний. Тобто йде солодовий аромат. Солодовий смак такий, досить виражений, є пшеничка. І ще є, я ще не зрозумів, що, можливо, там, де в ароматі не чути, але в смаку відчувається якась цитрус. І цитрусовий смак, тому тут ставимо 4. Він реально найсмачніший, як перший. Ось. Так, тепер залишилося нам відчуття в роті. І ми вже будемо знати, хто де є. Зразок номер 1. Ось. Воно є досить карбонізовано, тобто відчувається пощіпування на язику. І має досить такий сухий фініш. Тобто пиво достатньо приємне. Але перед тим, як ставити оцінку, скуштуємо інші, бо це вже досить такий останній етап. Треба бути точно впевненим, що ставимо правильні оцінки. Так, карбонізація тут теж достатньо є, воно пощипує. Воно є більш повнотіліше, ніж перший варіант. Але мені не подобається кислинка, яка є. Досить її багато і після смаку залишається кислота. Ось. Що ж, зразок номер 3.
Квітковий. От останній зразок, ну, карбонізація всіх одинакова, плюс-мінус прикольно пощипує. Так, після смаку тут такий фініш, точніше фініш сухий. Досить таке, ну, як шампанське, реально так. Пари. І останній зразочок. Досить цікаве зауваження до останнього зразка. В принципі, піна в нього найскоріше припала, але рівень карбонізації на даний момент в нього найкраще зберігся. Досить цікаво чого. Тобто якісь були проблеми з піною, бо карбонізація реально там ще дотепер так найсильніше з усіх пощепує. Так, а щодо відчуття в роті, те саме. Воно є похоже до другого зразка, воно тіло таке більш середнє. Ну, до речі, досить схоже до другого. Більш такий фініш тут не є сухий. Якщо перший і третій зразок мають такий, ну, чітко виражений сухий фініш. Ну, ці вже більш такі якісь пом'якші вони мають. Добре, добре, тепер будемо виставляти. О, зразок номер 1. Досить хороший. Думаю, 4. Так. Другий. Ну, в другому поставимо 3. Що водичка є? Ну, тут через аромат, оцей квітковий аромат, навіть тримати в роті досить складно. Досить неприємно. Не знаю, знову ж таки, може якісь дріжджі специфічні. Воно так має бути. Але для мене воно не є досить приємно, тому 2. І останній зразочок. Так, останній зразок буде 3. Та сама історія, що з другим. Ну, не та сама, тут він досить такий смачний. Єдине, що мені воно засильно, навіть не знаю, як це описати. Та ні, 4. Реально тут немає проблем жодних. Ось, воно досить прикольне. Все, тепер у нас є всі результати. Можемо дізнатися, де яке було пиво. Так, я швиденько тільки підрахую. І будемо відкривати наші пляшки. Так, все вірно. Ну, почнемо з останнього місця у нас з 10 балами. Це зразок номер 3. Так, ось. Це у нас Варвар Бланш де Бланш. Ну, в принципі, аромат цей досить похожий. Я просто недавно куштував бельгійський відбір. Ось, не пам'ятаю, якийсь їх там місцевий. І це. Ну, в них реально був аромат схожий, достатньо схожий до оцього квіткового, але також я не знаю. Я думаю, що все ж таки це є дріжджі. Добре, зразок номер 2. 12 балів і 3 місце. Де у нас другий зразок? О, на 3-му місці у нас моє пиво. Ну, в принципі, очікувано. Бо були проблеми під час варіння. Хто дивився відео, той знає. Якщо ви ще не подивилися, обов'язково перегляньте. У нас спеції залишилися в кубі на годину часу замість 10 хвилин, тому результат такий, як має бути. Ось, тоді давайте так. 13 балів зразок номер 4. На другому місці це у нас бланш від Underwood. Єдине не знаю, що, ну, реально в ньому з піною були якісь проблеми. Далі, та, смак приємний, карбонізація є, а піни немає. Досить цікаво чому. Може, хто як знає, то напишіть в коментарях, чи у вас теж були такі проблеми. І переможе нас мова бланш. Ось. В принципі, все. Якщо підсумувати, жодне з них окремо не було таким сказати, що воно реально найкраще за всіх. Кожна з них мала свої певні характеристики, і якщо б їх всіх об'єднати, це б вийшов реально ідеальний бланш. Тому що, знову ж таки, мова досить хороша, солодовий смак і аромат. Мій зразок це є спеції, в принципі, в інших вони були відсутні. Коріандр, кардамон. Варвар це є аромат дріжджів квітковий. І бланш це є. Перепрошую, бланш. І Underwood це в нас цитрус. Тобто, якби їх всіх об'єднали, вийшов би ідеальний відбір. 3 місце рахує досить хороший варіант.
воно того вартувало. Стільки часу і стільки зусиль, щоб десь приблизно на одному рівні бути з топовими крафтовими українськими броварнями. Тож, варіть пиво вдома, воно дійсно виходить суперове. А зараз ми переходимо до наших експериментів. Отже, наші експерименти. Ми додавали в відбір каву, хміль бланк, а також грушу. Забігаючи наперед, хочу сказати, що результат мене дуже здивував після 14 днів дозрівання в пляшках. Я залишав пиво на дозрівання в пляшках з вторинною карбонізацією, а також переливав 2 кеги для примусової карбонізації. Тож, давайте подивимося, як все змінилося. Почнемо з кави. Дуже гарна карбонізація, зразу йде такий димок. Хміль бланк. От зараз тут буде аромат. І груша. Так. Починати будемо з кави. Дуже такий ніжний аромат кави. Пшенички не відчувається. Ну, в смаку це просто щось. Дуже ніжний аромат кави. Якщо є піна, вона додає такий молочний присмак. І виходить, щось досить смачне. Тому кава реально після 14 днів карбонізації в пляшці змінилася в кращу сторону. Давайте подивимося з хмелем. Ну, хміль додав. Досить такий цитрусовий аромат. Ось. Пробуємо, скуштуємо. Отак, тут вже є гречинка. Досить така суттєва, більше вже схоже щось до IPA, але до такого легкого IPA. Звичайно, і кава, і хміль перебувають солодовий аромат пшенички, він практично тут відсутній. Ось, давайте тепер подивимося, як наша грушка. А от з грушкою в нас трішечки біда. Під час, коли в нас була вторинна ферментація, ми дегустували протягом 3 днів, тоді був насичений свіжий аромат грушки. Зараз він практично відсутній. В ароматі його немає. Після смаку він ще залишився, але також досить такий невиразний. І якщо підсумувати зараз, то на першому місці в мене буде хміль. Для нього досить близько поруч стоїть кава, можливо на одному, а грушка займає останнє місце. Чому так сталося? Для себе я вже зробив давно такий висновок, коли ми додаємо пиво на вторинну карбонізацію в пляшку, і воно є ароматичним, ми додавали туди хміль, фрукти або каву, то під час карбонізації і дозрівання дріжджі впливають на аромат. Вони змінюють і аромат, і смаковий профіль самого пива. І це є досить складно зберегти. Більшість великих броварень вдаються до пастеризації пива. І це і непогано. Можливо, я навіть скоро спробую це зробити, бо це є єдиний варіант, як зберегти аромат і смак пива в пляшці під час дозрівання. Або є другий варіант наші кеги. Тож зараз перейдемо до кегів і подивимося, як справи там. Ось маємо 2 кеги. В даному кегу в нас є хміль, а в цьому кава. Ви запитаєте, де грушка? Якщо чесно зізнатися, я просто полінувався переливати 8 літрів грушки в 19-літровий кег, оскільки вона виглядала і так досить суперовою і смачною, я подумав, що пляшки буде достатньо. Але маємо те, що маємо. Тож, давайте будемо перевіряти. Почнемо з хмелю.
Ви бачите, рівень карбонізації просто крутезний. Ось. Піна гарна, вона досить щільна, білесенька. Ну, виглядає ідеально. Давайте глянемо, як наша кава. Також виглядає дуже супер. До речі, мені набагато більше подобається роздавати пиво з кега, ніж з пляшки. Оскільки рівень карбонізації дуже легко контролюється і завжди можна його додати або забрати. Давайте перевіримо, що у нас вийшло. Аромат дуже вибуховий. Це реально як IPA або New England IPA. Тому що було сухе охмелення, хмелем бланк. І, до речі, для мене він досить, я здивований, він дав досить багато цитрусу. Такий фрукт. Ой, божечко ти мій, то китайський. Помело. От реально в ароматі він є. Скуштуємо. Тіло набагато повніше. Воно є набагато м'якше і має досить такий середній нерізкий післясмак. Попробуємо, що у нас з кавою. Аромат також набагато виразніший, ніж в пляшці. Досить такий насичений кавовий, хоча з пляшки мені аромат більше сподобався, бо він там був менш інтенсивний. Але тепер скуштуємо. Дуже смачно. Тут реально, коли є ще багато піни, оця його кремовість, така вершковість плюс кава, дуже класний експеримент. Мені сподобалося. Якщо порівнювати пиво з пляшки та кега, то пиво з кега має набагато інтенсивніший аромат. Також тіло набагато повніше і післясмак набагато м'якіший. Ось. Чи відповідає хоч одне з цих пив в стилі відбір? Звичайно, що ні. Але суть експериментів не в тому, щоб дотримуватися правила стилю, а для того, щоб шукати щось нове і відкривати для себе нові смаки, нові аромати. І всі наші експерименти з кавою, з хмелем і з грушкою я вважаю успішними, оскільки вони дали досить класний результат. Який експеримент найбільше сподобався вам і який би ви хотіли повторити вдома? Напишіть в коментарях. У мене залишилася остання пляшечка пива з буряком. Вона вже на дозріванні більше 3 місяців. І знаєте, це якраз те, що потрібно, щоб зробити загальний підсумок усієї серії про відбір. Бурячок. Зізнаюся чесно, коли я починав цю серію варок, я нічого не знав про відбір. Тим паче я не надто любив пшеничне пиво. Але після 4 варок, 200 літрів сусла та багатьох експериментів, моя думка значно змінилася про цей стиль. Бурячок дуже смачненький. Насправді це є чудове пиво, яке виглядає легким і простим. Але насправді зварити його – це є ще той виклик, чого тільки вартує багатоступеневе затирання з паузами феруловою та бета-глюконовою, які навіть вимовити важко з першого разу. А досягнути баланс між спеціями, дріжджами і солодом – це взагалі поготів, що ми сьогодні переконалися під час нашої дегустації. Проте кожна витрачена година, кожна помилка і кожний вдалий експеримент цього вартували. Цим відео ми завершуємо нашу серію про відбір. Але це тільки початок нашого бельгійського шляху. Попереду нова серія відео присвячена бельгійському дюблу. Чесно сказати, я також не знаю, що це за стиль і що це за пиво. Але ми будемо розбиратися з інгредієнтами, експериментувати і вчитися на власному досвіді. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити старт нової серії. Також ставте вподобайку цьому відео, якщо воно було корисним для вас, і варіть пиво з душею. З вами був Михайло, це повний шлях, до зустрічі!